вас новини в ефірі телеканалу «Інтеба». Мене звати Ірина Василовська. І за миті розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі не можуть порозумітися через майбутнє школи мистецтв. На дорогах обласного центру ліквідовують глибокі вибоїни. У місті відзначили школярів-переможців конкурсів та олімпіад з української мови та літератури. Можливість об'єднання обласної школи мистецтв з Трусівським інтернатом викликало чималу хвилю обурень, адже є думки, що це потягне за собою закриття закладу у місті і на навчання дітям доведеться їздити у Струсів. Чиновники ж переконують, там буде лише філія, у Тернополі школа функціонуватиме й надалі. І зважаючи на зміни у законодавстві про освіту, цей варіант допоможе зберегти заклад. Найбільша проблема обласної експериментальної школи мистецтв – приміщення. В існуючому бракує місця, відтак воно не відповідає нормам для навчання дітей. Це питання піднімають вже не рік і не два, але до сьогодні його не зрушили з місця. Можливості вирішення ситуації шукає спеціально створена робоча група, у якій є і батьки учнів. Наразі ж виникла нова проблема – реорганізація закладу. В такому форматі, як зараз є, школу потрібно реорганізовувати, бо вона теоретично не може нормально функціонувати. Так? Зокрема, це і по фінансових питаннях, і по приміщенню, і по інших. На комісії було проговорено і запропоновано об'єднати Тернопільську обласну експериментальну комплексну школу мистецтв імені Герети та Струсівську школу-інтернат реорганізувати і об'єднати в єдиний заклад освіти, який називається Тернопільська обласна спеціалізована мистецька школа-інтернат імені Герети, яка би була в Тернополі. Втім, такий варіант викликав чималу хвилю обурення. Бо дехто розуміє, що цю школу хочуть приєднати і перенести в Струсів. На даний момент це не так і про таке мова не йшлася. Поки що це як ідея. Хоча плюси об'єднання і злиття – це оплата по харчуванню. Дуже великий плюс, так? Діти би всі харчувалися. Далі, можна вже, наприклад, робити літні табори на базі Струсівської школи. Можна багато чого робити. Залучення тої самої освітньої субвенції на цю школу. Так, це теж є плюсом. Коли ми про це голосували, ми розуміли, що будуть ще наступне засідання робочої групи. Нам буде роз'яснено, що це за собою понесе. Паралельно до того ми мали направити лист про розроблення проектно-кошторисної документації на добудову. Але як виявилося, що в протоколі зазначено не щодо можливості організації, а що зразу адміністрація школи мистецтв має направити лист щодо реорганізації. Тобто це вже йде цьому хід. Тому багато батьків не мають довіри до такої ідеї. Питання реорганізації і що це за собою тягне, які наслідки будуть для школи та її учнів, вони не до кінця розуміють. Є острах тому, що, наприклад, нам зроблять реорганізацію зі Струсівської школи-інтернат. Там є великі площі. Наше приміщення не відповідає жодним вимогам. І може так статися, що якщо нам не добудують, просто прийде знов перевірка, як в нас вже була робоча група, що у вас все погане, тут діти вчитися не можуть, це не відповідає жодним нормам і санітарним, і безпеки, і просто школу можуть тут закрити. Тільки з 350 дітей, на все-таки більша частина – це 310 дітей, це є діти міста Тернополя. Своє занепокоєння з цього питання батьки висловили не лише на зборах у школі, але й у стінах Білого дому. Ви розглянули вже всі варіанти Струсова, але ви не розглянули, як цю школу зберегти в Тернополі. Вирішити питання, правильно, наші учні в нормальних умовах. Було питання від журналістів, будь ласка. А буде 700 так. Чоловік зі всієї області. Давайте питання. Чиновники ж запевняють, школи у Тернополі ніхто не закриває. Якщо відбудеться реорганізація, у Струсові буде філія, де зможуть також навчатися діти із районів, адже школа має статус обласної. Школа мистецтв до Струсова не переїжджає. Школа мистецтв залишається у Тернополі. Питання реорганізації створення школи-інтернат абсолютно не є новим для Тернопільської обласної ради і відповідно, школи мистецтв. Ми розуміємо, що школа мистецтв знаходиться зараз в головному розпоряднику коштів є управління культури, яке протягом 24 років, зрозуміло, на жаль,
на жаль, немало таких коштів, які би могли забезпечити повноцінне функціонування школи і забезпечити, в свою чергу, матеріально-технічне обладнання. Оскільки в управлінні культури коштів недостатньо, школу хочуть віддати на утримання освіти. При тому ж, запевняють, не зменшуючи мистецької складової. А зважаючи на новий закон, зміни неминучі. Існування в форматі культури і існування в форматі школи мистецтв як загальноосвітнього закладу, вона вже не зможе існувати. У нас може існувати як школа мистецтв тільки як спеціалізований заклад інтернатного типу. Тут питання однозначне. Інших варіантів, в принципі, не існує, або вона залишиться закладом позашкільним. Власне, чому має бути момент інтернатного закладу? Особи, які здобувають мистецьку освіту в закладах спеціалізованої мистецької освіти, однозначно з повною загальною середньою освітою, безоплатно забезпечуються місцями у гуртожитках або інтернатах, харчуванням, навчальним обладнанням та стипендіями згідно із законодавством. Таких умов у Тернополі обласна рада забезпечити не може, тому і розглядають об'єднання зі Струсівським інтернатом. У мене не змінилася думка, я думаю, що є ще варіанти, нам їх не пропонують, тобто тільки є, вони бачать тільки те, що вони зараз нам пропонують, і все більше не розглядається. Можна ще розглядати, можна ще якісь альтернативи нам пропонувати. 20 років в статуті вказано, що вони є засновники, не батьки мають думати, не педагогічний колектив, а засновник. Я так розумію. Запасіться теплим одягом. Вже від суботи на Тернопільщині стане відчутно холодніше. Причина криється в потужному антициклоні. Найближчі 2-3 дні Тернопільщина ще буде знаходитися під впливом північно-східної частини циклону, який перебуває над Італією та Адріатикою, розповідають в обласному гідрометеоцентрі. Відповідно, слід очікувати невеликого снігу. Із небезпечних явищ на дорогах збережеться ожеледиця. Вітри переважатимуть східного, північно-східного напрямку, помірні. По температурі повітря в найближчих 2 дні нічна становитиме 5-10 градусів морозу, денна 0-5. У суботу, 24 лютого, вночі без опадів, натомість вдень ще пролітатиме невеликий сніг, розповідає Оксана Озимків. А от температури повітря почнуть поступово знижуватися, оскільки на півночі Євразійського континенту стаціонує достатньо потужний антициклон, і тому він із Скандинавії поступово буде опускатися до нас, тим самим своїми північними потоками буде давати нам зниження температури повітря. Тобто холодна повітряна маса арктичного походження буде насуватися на територію Тернопільської області. Тому вже в суботу вночі прогнозують 8-13 градусів морозу, в день 5-10 нижче нуля. У неділю та понеділок переважно буде без опадів, а температурні показники надалі знижуватимуться. 25 лютого на ніч ми чекаємо 13-18 морозу, 26 лютого 17-22 морозу. А денні температури повітря коливатимуться в градаціях 8-13 нижче нуля. Відповідно, і наступного тижня область перебуватиме під впливом цього ж антициклону. Тому, каже Оксана Озимків, він теж буде по-справжньому зимовим, доволі холодним та морозяним. Аби їздити тернопільськими дорогами стало безпечніше, глибокі вибоїни латають комунальники. До прикладу, в понеділок на вулицях міста працювало 3 бригади. На дорогах Тернополя ліквідовують глибокі вибоїни. Це не поточний ремонт, латають ями для того, аби їздити містом стало безпечніше, розповідають у міському відділі технагляду. В зимовий період є фази замерзання, розмерзання і утворюється з невеликих тріщин, з невеликих ям, утворюються глибокі вибоїни, які вважаються аварійними. Тому що кожна вибоїна більше 5 см вже вважається аварійною і може призвести до аварійної ситуації. Нами приймається вже другий рік таке рішення, що ліквідація ямковості для забезпечення безпечного проїзду транспорту виконується бітумно-органно-мінеральною сумішю. Суміші закупили 25 тонн. В понеділок на дорогах міста працювали 3 бригади робітників. Ми, я скажу так, успішно попрацювали, тому що погода якраз дозволяла. В цей день було досить нормальна температура, хоча використання бітумної органомінеральної суміші передбачається навіть до мінус 8 градусів. Хоча ми вже в такій
морози трошки не практикуємо. Ще там до 3-4 градусів ми ще практикуємо. В першу чергу, розповідає Олег Вітик, приділяють увагу в'їздам в місто. Одна бригада працювала на об'їзній, інша – в центрі, зокрема на Майдані Волі та на проспекті Степана Бандери за мостом. Тоді східний масив, Збаразьке кільце, вулиця 15 квітня. На 15 квітня якраз біля старого сільпо напередодні трапився інцидент, і нам тільки принесли припис з поліції. Ми в той же буквально через півгодини ліквідували цю глибоку вибоїну, але враховуючи, що вона мала досить великий об'ємний, там необхідно буде при сприятливих погодних умовах також повторити і відновити це покриття. Сьогодні ж робіт не здійснювали. На заваді стала висока вологість. Втім, коли погода сприятиме, обіцяють залатати решту небезпечних ділянок та просять вибачення у водіїв за незручності. У селі Максимівка тривають внутрішні ремонтні роботи в приміщенні лікарні. Що вже зробили, а що запланували та хто допомагає втілювати задумане, дізнаєтесь із наступного сюжету. У селі Максимівка функціонує дільнична районна лікарня. До осені минулого року вона була на балансі Збаразької районної лікарні. Наразі тут триває реконструкція основного приміщення та будівництво ще одного корпусу. Ми закінчили поточний ремонт майже всіх палатах і кабінетах, які будуть надані для тих чи інших процедур. Надалі ми плануємо ввести лікаря-вертебролога і лікаря-фізіотерапевта. Ми плануємо зробити такі кімнату ЛФК, лікувальної фізкультури, де будуть різні тренажери і для різних для розтяжок, для лікування суглобів, для оздоровлення. Буде тут соляна кімната. Щодо другого корпусу, то там хочуть зробити басейн, сауну, гідромасажі. Це, звичайно, якщо буде відповідне фінансування. Адже і внутрішні роботи, які тривають, затратні. Тим більше, протягом майже 30 років тут виконувалися лише поточні ремонти. Якщо приміщення з лікарні старе і воно набирає в себе запахи різні. Тому було прийнято рішення тут штукатурку абсолютно зняти всю. Ми поміняли систему каналізації нову, систему водопостачання, повністю зроблено нове електропостачання всередині, нове опалення, залиті стяжки, положена плиточка. Фінансують роботи за рахунок місцевого бюджету. А також вже протягом 2 років допомагає селу агрохолдинг «Мрія». Люди тут насправді працюють як бджілки, і вони привітні, усміхнені. Коли ми приїжджаємо сюди, ми живемо цим селом. У мене таке враження, коли я сюди приїжджаю, що я частинка їхнього оточення. В дану лікарню в 17-му році ми допомогли на ремонтні роботи, на двері 100 тисяч гривень. У 18-му році ми допомогли обладнанням. Наразі це обладнання частково тільки поступило в лікарню, тому що воно йде з Німеччини. Це ліжка, це тумбочки, це місця для сидіння і багато іншого інвентарю, яке необхідне для того, щоб повноцінно люди могли лікуватися. Наразі лікарня у Максимівці розрахована на 10 ліжок. Українська гімназія імені Івана Франка зібрала школярів-переможців конкурсів та олімпіад з української мови та літератури з різних навчальних закладів міста. Символічно, що урочисте нагородження відбулося саме сьогодні, коли світ відзначає Міжнародний день рідної мови. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. У Тернополі вже звично школярів-переможців мовно-літературних олімпіад та конкурсів зібрали в українській гімназії імені Івана Франка. Влаштовувати для них невеличке свято – традиція, який вже не один рік, розповідає директор закладу Анатолій Крижанівський. Я думаю, діти вартують цього, тому що дійсно вони кращі у своїх навчальних закладах, на них рівняються інші діти. Ну і, власне, напевно, ніколи не буде немодним любити свою рідну мову, скажімо, працювати над нею. Ось, і коли ми чуємо, коли дитинка гарно спілкується, коли вона знає дуже багато, скажімо, і літературних речей, це всім приємно. В актовій залі гімназії зібралися понад 100 учнів з різних тернопільських шкіл. Це всеукраїнська олімпіада. Я брала участь у обласному етапі і зайняла перше місце, тобто їду представляти область на Україну. Подобається, тому що це вдосконалення рівня своїх знань і гарний досвід. Я брала участь у конкурсі з літератури імені Тараса Шевченка. Я вже беру участь в конкурсі другий рік поспіль, і другий рік поспіль займаю 3-е місце серед 30 шкіл. Там була Тарас Шевченко «Дороговказ життя». Потрібно було написати, яка він має значення для української нації, українського народу, яку роль в історії народу він відіграв.
і в загальному, як Тарас Шевченко, як символ України. Я брала участь у Олімпіаді з української мови та літератури, на якій посіла третє місце. Це насамперед для саморозвитку, для покращення свого мовлення. Я брала участь у Олімпіаді з української мови та літератури. Вона проходить вперше для сьомих класів. Я посіла друге місце і я цим пишаюся. Для юних знавців української мови і літератури підготували святкову програму, а також вручили їм грамоти та невеличкі подарунки. Чи важливо проводити конкурси? Треба. Дитина зорганізовується, вони комунікують між собою, вони бачать, контактують з дібними талановитими дітьми. Таким чином десь збагачують себе, свій кругозір. І, власне, важливо, що переможці не тільки спеціалізованих шкіл, гімназії, звичайних загальноосвітніх шкіл. Це заслуга, в першу чергу, дитини, вчителя, батьків. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.